Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Доброго дня, дорогі жінки! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як мамі навчитися встигати з дитиною все, що необхідно. У мами маленьких діток є один суттєвий недолік. У неї всього-навсього 2 руки. Всього 2 руки і величезний перелік справ, вимогливий малюк, а може навіть 2, коханий, але голодний чоловік, а також багато нереалізованих ідей. За умови поганого розкладу все це жахливо давить на маму і морально, і фізично. Але за умови хорошого розкладу всі ці завдання і обов'язки перетворюються на складники повного і цікавого життя для себе, для людей і для Бога. Отже, що необхідно зробити мамі, щоб все встигати? Нам потрібно крок за кроком привести в порядок свої рутинні обов'язки і підпорядкувати своє життя та життя малюка. Щодня серед обов'язків мами є завдання, які вона не може не виконати. Я говорю про такі справи, як приготування їжі, прання, прибирання. Ви повинні робити це щодня. Так чому б не навчитись виконувати все це так, щоб ці завдання не відбирали у вас ні фізичних, ні моральних сил, ні дорогоцінного часу? Один з самих дієвих прийомів для впорядкування побуту – це розробка щоденних рутин та їх регулярне виконання. Подумайте і обов'язково запишіть, які справи незмінно повторюються у вас вранці, вдень і ввечері. Що вам обов'язково потрібно не забути зробити ввечері для того, щоб спокійно розпочати новий день? Про що потрібно не забути вранці, щоб без стресу прожити до обіду? І що необхідно виконати після обіду, щоб вчасно була готова вечеря? І так далі. Коли список для кожної категорії ранок, день, вечір буде готовий, повісьте його так, щоб він постійно потрапляв вам на очі і звіряйтеся з ним, проживаючи ваш день. Наведу приклад мого списку денних рутин. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Зранку у мене такі справи – вмитися і привести себе в порядок, помолитися і почитати Біблію, вмити дітей, запустити прання, заслати ліжка, поснідати разом з дітьми, підготувати дитячі речі до ранкової прогулянки, вимити підлогу, поставити готуватись обід, вимити посуд, винести відро для сміття. Можливо, у вас буде свій список, але ви його обов'язково складіть. От що у мене в день. Розкласти одяг після прогулянки на місця. Пообідати разом з дітьми, вимити посуд, поставити готуватись вечерю, вийняти і розвісити випраний одяг, вкласти дітей спати на денний сон і підготувати дитячі речі для вечірньої прогулянки. Так само у мене є список вечірніх справ. Розкласти одяг після прогулянки на місця, повечеряти, вимити посуд, вимити підлогу в кухні, витягти з морозилки м'ясо на завтра, підготувати продукти до ранкового приготування їжі, помолитися всією родиною перед сном, вкласти дітей спати. Здавалося б, хіба так складно не забути про те, що зранку потрібно почистити зуби та причесатися? Навіщо про це писати собі нагадування? Але, на жаль, такі прості речі дуже часто легко випустити з поля зору, коли на руках малюк. А крім цього, є такі маленькі, проте важливі справи, як зварити кашу, вимити посуд, викласти розморожуватись м'ясо, приготувати одяг до прогулянки, розвісити випрану білизну. І кожна з цих маленьких справ загрожує перетворитись на привід для стресу і цейтноту, якщо раптом цією справою знехтувати. Тому рухайтесь за вашими списками. Коли у вас є приготований заздалегідь список рутинних справ, ви можете спокійно та впевнено просувати крок за кроком вперед,
і не хвилюватись про те, що щось з таких обов'язків ви можете забути. Ви можете відволікатись на дитину і переключатись на інші більш термінові справи. Адже потрібно всього лише зазирнути одним оком в список, щоб повернутись до того, що ви робили до того. Найголовніший бонус у виконанні рутин – це те, що незабаром ви починаєте виконувати ці маленькі, але важливі побутові дрібниці автоматично, навіть не думаючи про таке. А чим мені потрібно було зайнятися зранку? Ваші рутини стають вашими звичками, і ви будете виконувати домашні справи, не помічаючи того і зовсім не відчуваючи при цьому негативних емоцій. Догляд і турбота за дитиною – це теж невідкладна справа для мами. Мамин внесок в малюка складно переоцінити, але все ж таки деяких жертв інколи можна уникнути, якщо навчитися підпорядковувати свої інтереси інтересам дитини. Підпорядковувати – це означає взаємно прилаштовуватись один під одного. Ви змінюєте щось у своєму житті на догоду потребам дитини, а він, в свою чергу, прилаштовується до ваших потреб. Таким чином, мама і дитина живуть одним життям, де ніхто ніким не нехтує. Тому нам дуже необхідно пізнати свою дитину. Для того, щоб розумно і з любов'ю організувати догляд за малюком, ви повинні для початку пізнати його. Ти не можеш додати 25 годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Близькість між мамою та дитиною – запорука взаєморозуміння і успішного співробітництва. Для того, щоб пізнати свого малюка, потрібно просто бути поруч ним 24 години на добу. Реагуйте на плач і невдоволення дитини. Намагайтесь не просто усунути небажану для вас поведінку, а зрозуміти, в чому її причина, щоб мати справу саме з нею. Носіть малюка на руках, обіймайте і цілуйте його якомога частіше. Ця порада важлива для дітей будь-якого віку. Залучайте дитину до своїх справ, навіть якщо він може просто сидіти і спостерігати за вами. Розповідайте йому про все, що ви робите і що думаєте. Веселіться та грайте з малюком. Мамі, яка добре знає та відчуває свою дитину, дуже просто зрозуміти, що відбувається з малюком, і приймати відповідні рішення. Їй не потрібно пробувати то одне, то інше, щоб втішити чи розважити дитину. Вона завжди точно знає, що саме спрацює саме в цій ситуації. Тому в такої мами більше можливостей для гнучкої організації дня з дитиною, вільного часу і задоволення від спілкування з дитиною. Якщо ви вже склали список ваших щоденних рутин, то зараз ви можете ще більше удосконалити його. Розподіліть ваш день на умовні зони щодо того, чим у цей час зайнятий малюк, і подумайте, що саме з рутинних справ ви можете виконати, знаходячись в кожній з цих зон. Ось що у вас може вийти. Наприклад, коли малюк спить. Він може спати окремо від мами, поруч з мамою і в слінгу на мамі. Що ви можете робити в цей час? Дитина спить окремо від мами. Робота будь-якої складності, приготування їжі біля гарячої плити, особистий час з чоловіком. Дитина спить поруч з мамою. Мама теж спить, читання, робота на комп'ютері будь-якої складності, планування подальших справ. В слінгу на мамі. Прибирання, приготування їжі, все крім гарячої духовки та плити, заняття із старшою дитиною. Так само ви можете подумати і зонувати ваші справи на час неспання та годування дитини. Якщо ви заздалегідь подумаєте, які справи для якої зони підходять найбільше, то в будь-який період вашого дня ви одразу ж зможете виконати все заплановане, замість того, щоб ламати собі голову над тим, чим же зараз зайнятись, коли дитина заснула чи проснулась раніше, ніж звичайно? Відчиняйте двері можливостям, почавши уважніше ставитись до себе та до незначних життєвих деталей, крок за кроком ви зможете упорядкувати ваш побут і потурбуватися про потреби вашої родини. Коли навколо вас і всередині вас запанує порядок, обов'язково покращаться стосунки. А звільнивши себе і свій дім від стресу і наповнивши його любов'ю, ви побачите, як багато у вас є ідей і можливостей для самореалізації та більш повного, цікавого і значущого життя для людей Бога. Будьте серцем вашої родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Нехай Бог допоможе вам у цьому.
Йдемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.